По обіді до поліції звернулися свідки. Спершу вони почули постріли, а потім побачили людей, які щодуху тікали в різнобіч. На місці правоохоронці встановили, що цілили із травмата. В результаті поранено троє чоловіків. Усі в лікарні. Обставини інциденту з'ясовує поліція. Правоохоронці встановили, що відбулася бійка між групою молодиків, а згодом пролунало кілька пострілів. Це підтвердили також свідки та очевидці події. Розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. У рамках досудового розслідування проводяться необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення учасників цього конфлікту та його причин. Зараз на місці події ще відпрацьовує слідчо-оперативна група, уже вилучили 9 стріляних гільз.